Ми запитуємо три речі. Код ядерко, ми працюємо з юридичними особами. Це сума коштів, яка потрібна, і період, на який залучається фінансування. Як відбувається ідентифікація? І де ви знаходите ці дані, щоб ідентифікувати конкретну особу? Найпростіший шлях – це ідентифікація через кваліфікований електронний підпис. Фірма залишає заявку на ту кількість коштів, яка йому потрібна. І середовище дає йому можливість. Банки, наприклад, працюють з аграрними розписками, деякі банки працюють лише з твердими видами застави. Тобто наш сервіс дає повний спектр можливості оформлення застави. Форма види сервіс для кредитора, для банка, автоматизує багато його процесів і підходів, як він розглядає і дивиться на ринок. Але при цьому ми її робили дуже зручною. Вітаю всіх. Сьогодні продовжуємо нашу серію мітапів, в якій ми розглядаємо питання, що стосується змін, що відбуваються на ринку агрофінансування. І сьогодні ми говоримо з представником такого цікавого проєкту, який змінює в певній сфері стосунки банків і фермерів. Тарас Дзьоба, компанія AgriFinance. І сьогодні, Тарасе, давай розпочнемо. У нас був анонс такий. Давай тоді так коротко розкажи про свій проєкт, і потім будемо там. У мене є ряд питань, ось тут записав, їх собі буду всі задавати. І також запрошую всіх, хто до нас підключається у Facebook або тут в Zoom, задавайте ваші питання. Я буду зачитувати Тарас, або Тарас буде зачитувати. Там подивимося по ходу. У нас зустріч неформальна. Головне – розкрити тему. Отже, що таке AgriFinance? Дякую за запрошення. Доброго дня всім. AgriFinance, ми взагалі команда айтішників і людей по комерції з агросектору, які поставили собі завдання побудувати зручну екосистему для взаємодії аграріїв, фермерів, виробників з іншими типами стейкхолдерів і гравцями ринку. Почали будувати цю екосистему ми саме з AgriFinance, так як ідентифікували проблему і питання фінансування ключове для аграріїв і для агровиробників. Відповідно, ми побудували і вже зробили платформу, тобто це цифрове рішення, яке дає можливість фермеру доволі за простою процедурою сформувати заявку на оборотний капітал під посівні роботи, яка йде в великій кількості кредиторів. Ми працюємо над тим, щоб збільшити кількість кредиторів, це і фінансові установи, це і трейдери, які фінансують за допомогою форвардних контрактів з попередньою оплатою. Тобто наша задача – сформувати навколо платформи якомога більше середовище, найбільш широке середовище потенційних кредиторів і зробити платформу такою зручною, щоб агровиробники могли формувати ліквідні запити на фінансування і робити це зручно, просто. При цьому, що робить платформа, вона максимально автоматизує весь процес, тобто знімає все, що можливо зняти з фермера з точки зору навантаження по організації, по подачі документів, по підготовці їх. Тобто, фактично, ми запитуємо три речі, які достатні для того, щоб основні наші партнери могли прийняти попереднє рішення. Це код ядерко, ми працюємо з юридичними особами. Це сума коштів, яка потрібна, і період, на який залучається фінансування. Далі, за допомогою шлюзів і доступу до інформації, публічної інформації, яку ми побудували, ми проводимо
Скорінг для наших кредиторів, партнерів, фінансовий скорінг, юридичний скорінг, перевірку по реєстрам. Тобто максимально автоматизуємо весь процес. При цьому ми також працюємо з інформацією про земельний банк, про земельні паї. Ми працюємо на двох рівнях з інформацією. Ми працюємо на рівні юридичному, тобто геокадастрові участки, які знаходяться і відповідним чином належно зареєстровані, знаходяться в тому реєстрі, який доступний широкому загалу. Так і з фактичною інформацією, тому що у нас підключені сервіси супутникового моніторингу і алгоритми ідентифікації контурів поля, алгоритми ідентифікації культури, що росла, алгоритми ідентифікації врожайності, яка була по конкретному полю. Тобто, зрозуміло. Дивись, добре так пояснюєш, що, ну, але коли ти вже почав про алгоритми, я вже хочу там... Давай я позадаю уточнюючі питання. От якщо так в двох словах, які можливості створюються для фермера? То що ти почав розказувати, як ця технологія працює. У нас дивляться фермери, нам цікаво, які можливості, в чому, ну, перше ти сказав, що можна без якоїсь там без мороки отримати кредит. Що це значить? От? Ну, я вигляд. Хочу пояснити, але так воно і є. Тобто фермер залишає заявку на ту кількість коштів, яка йому потрібна, і середовище дає йому можливість проводити інтеракції, проводити спілкування з кредитором, формувати предмет застави, якщо, наприклад, це буде аграрні розписки, відповідно, через код ІДРПО ми на карту виводимо геокадастрові участки, які знаходяться в оренді підприємства. І таким чином і алгоритм відмальовує контур поля, який вписані юридичними. Таким чином фермер може в декілька кліків сформувати предмет застави і отримати його адекватну ринкову оцінку. Тому що в нас підтягнуті дані про форвардні ціни наступний рік по основним культурам. Ми ідентифіковуємо середню врожайність по району і таким чином оцінюємо вартість цього поля. Тобто це максимально зручний інтерфейс для тих, хто хоче без лишньої мороки отримати доступ до максимально широкого числа кредиторів і бути ліквідним фактично. Ясно. Тобто просто так заходиш на сайт, лишаєш свою заявку і отримуєш пропозиції. Так, да, так і є. Тобто трошки все міняється, да? Не йдеш по банках і чекаєш, де тобі запропонують, а ти отримуєш пропозицію від банків і сам уже вибираєш. Ну, фактично так. Тобто фактично фермер звертається з своєю потребою, яка сума коштів йому потрібна, на який період. Власне, що би він міг запропонувати, якщо він хоче запропонувати заставу для того, щоб знизити вартість своєї позики, тому що кредитори ж це ж комерційні організації, відповідно, вони оцінюють свої ризики. Якщо це бланковий кредит, це вищий ризик, ніж фінансування з певним видом застави. Відповідно, є можливість працювати з цими інструментами. А ми, як сервіс, даємо максимально зручне середовище, де здійснювати таку взаємодію і таку роботу. І по дорозі ми автоматизуємо всі необхідні шляхи для того, щоб кредитор міг максимально швидко, буквально там за день-два після сформування заявки, дати відповідь. І етап другий ми робимо власне саму угоду. Тому автоматизовуємо складання цього кредитного договору, випуск необхідних застав і послідуючий моніторинг стану посівів для кредиторів. Ясно. І тут момент є такий, ну, от, заставу дається це майбутній урожай за механізмом аграрної розписки. Тут в нас є декілька можливостей, це все залежить від партнерів, з якими ми працюємо, тому що не всі банки, наприклад, працюють з аграрними розписками, деякі банки працюють лише з твердими видами застави. Тобто наш сервіс дає повний спектр можливості оформлення застави, починаючи від рухомого майна, нерухомого майна, так і лише, наприклад, аграрні розписки. Ясно, супер. Так, у нас вже є питання, я зараз тоді, вже пішли питання, я тоді, хотів так, щоб ми динамічно почали зразу.
Давайте кілька, ну, кілька хвилин оголошень. Я хочу розказати, що цей весь проєкт, який ми зараз проводимо, ми організовуємо спільно з програмою USAID з аграрного і сільського розвитку. І у нас зараз тут присутній експерт також цієї програми Микола Волков. Його всі знають по роботі в Raiffeisen Bank, зараз він експерт USAID. І, Микола, я пропоную, я знаю, що в тебе також є питання до Тараса сьогодні. Будеш підключатися до нас по ходу, там, і також я попрошу тебе десь там, ну, можливо, там, коли в нас буде якийсь логічний момент, розказати трошки про цю програму USAID. Добре? Так, добре. Супер. І зараз ми вже ці такі мітапи ми проводимо щотижня. В нас на наступному тижні також будуть, так що слідкуйте за нашими оголошеннями. У мене ще буде кілька оголошень по ходу. Тарас, вже є питання. От цікавить 200 тисяч гривень на сушильну камеру. Як це от відбувається? Як відбувається процес в вашому сервісі? Ну, тут якраз от хороший приклад. Це якраз те, що ми не робимо. Ми фінансуємо якраз оборотні. Тобто наш сервіс, він націлений на потребу оборотних коштів під посівну. Тобто ми фінансуємо фактично, або рефінансуємо, по суті, посівні роботи. Відповідно, все те, що стосується посівів і сміжних робіт до нього, ми фінансуємо ці операції. Тобто, якщо це сушильна камера або якесь інше обладнання, або там капітальні інвестиції, це не те, на що націлений наш сервіс. Тобто, в нас є свій сегмент ринку, це оборотні кошти під проведення посівів, і ми фокусуємося на цьому сегменту ринку. Угу. Тобто, ну, тут є певне обмеження, що ви даєте на і капітальна на будь-які інвестиції ви не гроші не виділяєте. Насправді аграрій же може власні кошти використати на ті потреби, які йому необхідні, там сушильна камера чи будь-яке інше обладнання, що він вважає доцільним. А кошти на проведення посівних робіт залучити, наприклад, через агрофінанси, таким чином вийти з ситуації. Ясно, супер. А ну, які ще є обмеження на платформі? Власне, ми працюємо лише з юридичними особами, і зрештою, це, мабуть, всі принципові обмеження, які в нас є. Ну, ми працюємо те, що варто ще згадати, що ми працюємо з основними сільськогосподарськими культурами, які є експортоорієнтованими. Тобто, ми там, наприклад, не працюємо там з гречкою або з ОВС, там жито. Да? Тобто ми працюємо там кукуруза, пшениця, ячмінь, ріпак, соя, соняшник. Ага. Ясно. Ну, хорошо, зрозуміло цей момент. Тобто, такі є певні обмеження. А чи є якісь, ну, скажімо так, обмеження, чи якісь речі, через які от таку платформу, як AgriFinance, не використовують фермери? Там, от, чи можуть бути у них якісь такі з їхнього боку? Не знаю, там територіальні. Чи ще щось? Я думаю, тут основне обмеження – це звичка. Тобто, і це і є наш основний конкурент. Я теж бачу тут запитання, але ми більш конкретно дамо відповідь про конкурента. Але насправді звичка – це наш основний конкурент. Тобто ми проводимо чимало часу, просто пояснюючи, як це працює, для того, щоб аграрії і фермери зрозуміли, що насправді шлях до фінансування і вчасного фінансування, він сьогодні світ дає можливість зробити це дуже ефективно за допомогою використання відкритих даних, за допомогою використання технологій великих даних, їх аналізу, алгоритмів, які можуть бути залучені. Тобто тут основна проблема – це звичка, і ще люди звикли, що якщо треба фінансування, треба мати знайомого банкіра, як правило, до нього треба йти, з ним треба зустрітися, і весь процес займає там якийсь час, в залежності від того, хто як організовує процес, але, як правило, це тривалий процес. А сільське господарство це вже як фабрика під відкритим небом. Да? Тобто тут ризики погодні і такого роду вони дуже якби критичні. Тому сільгоспвиробникам дуже важливо таймінг, да? Дуже важливо вчасно отримувати кошти для того, щоб вони могли витримати технологію
і отримати ті врожаї і ті врожайності, на які вони розраховують. І тому ми для себе поставили якраз основна ціль – це таймінг. Тобто максимально зробити швидкий цей процес, щоб аграрій міг отримати відповідь від кредиторів, якомога швидко і ефективно весь процес був організований. Ага, зрозумів. Тобто основна така перевага – це швидкість отримання якраз цього оборотного капіталу, який оперативно необхідний. Тобто не треба йти в банк, чекати два тижні, поки прийде відповідь. От не буде цього, для фермера немає цього такого некомфортного періоду очікування, коли ти подав заявку і ти чекаєш там на відповідь. Так чи ні? Так. Це по-перше, так, друге, зручність. Тут я бачу тут декілька питань. Доброго дня, наскільки ви плотно працюєте з банками і чи є у фермерів взагалі така потреба у фінансуванні, чи складна програма, чи вони можуть розібратися. І в цьому то якби є наша задача. Тобто платформа по суті стандартизує процес серед банків. Ми беремося на свою сторону. У нас наразі три банка-партнери: це МТБ банк, Райфайзен банк Аваль, Індустріал банк, з яким ми працюємо. І ми працюємо над тим, щоб додати нові банки. В Україні така ситуація, що колись було там 150 банків, зараз менше скільки до 80. З яких реально в агро працює там, скажімо, 10-15, це так реально. Тому що ми, як стартап, обійшли чимало банків, як міжнародних, так і українських, і є певний лаг в сприйнятті інновацій самими структурами банківськими і можливостями ними всередині в себе такі інновації вмикати. Тобто це такий тривалий процес. Наприклад, з Райфайзен банком Аваль ми цей процес проходили там декілька місяців. Зараз ми в процесі з Укрексім банком. Ми стараємося інші державні банки підключити, але там, наприклад, з Ощадбанком поки що ми не знаходимо розуміння, як взагалі пройти цей шлях, тому що організація всередині настільки закостеніла і забюрократизована, що потребує, як ми скажемо, реформи своїх навіть підходів і процесів внутрішніх. І цей процес доволі непростий, він вимагає часу, але ми переконані, що ми цю скалу лупаємо разом обов'язково. От. А стосовно, чи складна програма, ми якраз її будували, тобто фактично програма робить сервіс, платформа робить сервіс для кредитора, для банку, автоматизує багато його процесів і підходів, як він розглядає і дивиться на ризики. Але при цьому ми її робили дуже зручною для цього виробника. Тобто там максимально просто, максимально зрозуміло, щоб кожен міг розібратися, тому що ми розуміємо, що якщо ми подивимося середній вік українського аграрія, це там, скажімо, старше більш покоління, відповідно, технології не мають бути складні для того, щоб процес пішов і воно працювало. Ясно, Тарасе, дякую. Дуже добре, що згадав про банки. Ми до них трошки згодом дійдемо. У нас наш мітап сьогодні називається «Фермер під мікроскопом даних». Ми сформулювали це, от, ну, подивившись на сервіс, з тобою поспілкувались, трошки пояснив нам. Я хочу зараз от по цієї теми доторкнутися під мікроскопом даних. Як ви це робите? От вам дає, фермер дає там три поля інформації, код ЄДРПО, там, назву, ну, і так далі, те, що ти казав. І що далі відбувається? Дивіться, відбувається наступне. У вас там всередині, в вашій технологічній платформі. Так. Я почну з того, що відбувається реєстрація і ідентифікація клієнта. Відповідно до того, як ферма отримає доступ до платформи, ми повинні ідентифікувати, що з тієї сторони людина, яка представляється, дійсно являється людиною уповноваженою представляти це підприємство і так далі. Відповідно, відбувається реєстрація на платформі, тоді ідентифікація нами платформою господарства і першочерговий комплаєнс, перевірка, що це дійсно та людина, яка уповноважена представляти цю організацію. Як це відбувається? От розкажи по полочкам, по крокам, як відбувається ідентифікація? І де ви знаходите ці дані, щоб ідентифікувати конкретну особу? Найпростіший шлях – це ідентифікація через кваліфікований електронний підпис. І насправді останні зміни в законодавстві України зобов'язують всі банки і всі кредитні установи з 2021 року
надати таку можливість всім своїм клієнтам, тобто ідентифікація має, клієнт має мати можливість ідентифікуватися за допомогою електронно-цифрового підпису, будь-то чи банк ID, чи мобайл ID, для того, щоб ідентифікувати себе. Відповідно, будь ласка, цей сервіс у нас працює, і ми великі прихильники взагалі електронно-цифрового підпису, роботи з ними. Якщо питання, питання. Тоді фермеру, якого не оформлений зараз електронний цифровий підпис, він не може скористатись послугами AgriFinance? Ні. Тобто ідентифікація як один із варіантів. Може. Як ще ідентифікуєте? Відповідно, насправді, що так, тобто фермеру потрібен емейл. Фермер залишає свій емейл, реєструє свою заявку на платформі на підключення і залишає контактні дані. Наш бек-офіс зв'язується з цим виробником, і в нас там є певний алгоритм, який я насправді не можу як в деталях розказати. У нас є своя логіка, яка працює, яка верифікує, що з тієї сторони знаходиться та людина, яка заявляється під цим підприємством. Ясно. А де починається цей мікроскоп, де ви з відкритих з джерел відкритих даних починаєте вивчати і аналізувати бізнес цього фермера, який до вас звернувся? Він починає. Тут в нас є декілька видів скорінгів, які ми проводимо. Ми його розбиваємо умовно на юридичний скорінг або юридичний due diligence. Ми підключені до більше ніж 68 джерел даних, скажімо так, або реєстрів, іншими словами. От зупинись, будь ласка, на цих 68 джерелах даних. От, ну, хоча б 5 назви. Тобто існує 68 джерел даних, якихось відкритих там реєстрів державних, в які ваша система заходить і бачить там інформацію про нашого фермера. Ну так, звичайно. Тобто, наприклад, там ми перевіряємо, чи є це підприємство зареєстрованим, чи воно не перейшло в стан банкрута, чи є відкриті якісь суди і тому подібне. Ми перевіряємо державний реєстр речових прав. Там реєстр договорів оренди. Так, тобто, ну якби є певна системна робота, яка була проведена, верифікована з професійними кредиторами на предмет того, яка інформація для них є важливою, яку вони так чи інакше збирають, будь-то у відділенні банку, взаємодіючи з сільгоспвиробником, просячи його подати якісь документи або папери завірені тощо, да. Або вони це роблять на своїй стороні, проводячи цю роботу власноруч. Ми ж наша ідея в тому, що ми будуємо якусь систему, то ми будуємо середовище, в першу чергу, середовище, в якому буде відбуватися ефективна взаємодія. Тобто це і ринок для кредитора, і кузні. Тобто це місце фактично, це якби цифровий кабінет, в якому кредитор працює з клієнтом і взаємодіє з клієнтом, є побудований чат так само для взаємодії. І для нього це кузня, який він займається своїми угодами. Супер. Тобто я таки хочу висновок зробити. Зараз перейдемо до банків. Я от хотів про цей мікроскоп поговорити. Ну, знайомий з багатьма фермерами, і ну, є такий певний, як сказати, таке ставлення от до розкриття інформації про свою діяльність. Ну, в принципі, фермери не поспішають якось виходити там, ну якось, знаєш, відкривати інформацію, якось ставати публічним про свою діяльність, інформацію ставати публічним, тому що є такий підхід, ну і він підтверджується життєвим досвідом їхнім. Це, ну, тобто, чим менше про тебе знають, тим ти спокійніше спиш. І є такий підхід не висовуватися. Там, ну, це от звучить буквально там в кожній розмові. Але я розумію, що так, є оцей, ну, якби, бажання, але даних про них скільки вже, що, ну, світ змінився. Так, є хрестоматійний приклад про там, який часто звучить на якихось конференціях чи подібних заходах про штучний інтелект, там, про машинне навчання, про той приклад, коли, там, наприклад, жінка взнає, що вона вагітна, або точніше реклама в неї вже з'являється там, в її соцмережах чи десь, як для вагітної, щодо того, як вона зробила цей тест. Тому що насправді сучасний світ, він, по-перше, відкриває великі можливості до використання відкритих даних, а вже якби на другому рівні відбувається обробка цих даних і використання тих чи інших алгоритмів,
які дозволяють ці дані інтерпретувати з високою долею ефективності. І в цьому ключі ми і рухаємося. І, власне, в цьому є ідея платформи в тому, щоб максимально цифровізувати процес, для того, щоб можна було робити процес фінансування максимально ефективним і знижувати, в тому числі, відсоткові ставки для хороших фермерів, хороших позичальників на основі того, що ми будемо працювати не з узагальненою якоюсь інформацією, усередненою або не з минулим, а ми будемо працювати з тим, як ми будемо вчитися і вміти прогнозувати майбутнє. І при цьому майбутнє доводити до конкретного сільгоспвиробника і цей фокус опускати до його конкретного господарства, до його полів, до того, що там відбувається зараз. І я вірю, що там будуть відбувати ті чи інші негативні події. Це теж було прийнято до уваги в процесі фінансування. Тобто, давай я так резюмую. Дані, які ви бачите про фермера, це ви можете побачити там дані по юридичній особі, її там засновників, її доходи, там її договори, ну, її земельний банк, тобто ті ділянки, поля, які під договорами оренди. Ви можете побачити, чи є якісь там судові справи. Чи там, а цікаво, якщо якісь активи в неї зараз у заставі, то ви це теж можете побачити? Ну, звичайно, тобто ми перевіряємо всі реєстри, ми, якщо відбувається угода, ми тримаємо під контролем, щоб земельні участки, які знаходяться в заставі, не були перереєстровані на іншу особу, тому що це важливий аспект. Елемент для кредитора. Ми розвили роботу на три таких сегменти по скорингу. Це юридичний скоринг, те, що стосується перевірки по реєстрам, і більше, скажімо, така формальна сторона справи, яка compliance часто його ще називають в професійній фінансовій спільноті. Це і так відповідає за перевірку контрагента на предмет взагалі, можна знімати справу по політикам компанії кредитора чи ні. Тоді другий етап – це фінансовий скоринг. У нас працює три рівня фінансового скорингу. В першу чергу ми моделюємо фінансовий баланс. У нас є можливість відкритих джерел підтягувати за 5 останніх років показники фінансових балансів. Відповідним чином ми їх український стандарт фінансової звітності транспозуємо в міжнародний стандарт фінансової звітності для того, щоб розширити перелік кредиторів, ті, які хочуть і вміють працювати по міжнародним стандартам, або їм потрібно таким чином працювати, для того, щоб збільшити можливості до фінансування. Тоді ми цю інформацію засобами бізнесу візуалізації, тобто сучасні засоби дозволяють інформацію в зручному виді, в виді графіки, в виді зрозумілої інформації вивести на екран до кредитора, для того, щоб їм було зрозуміло візуально, тому що візуальна інформація сприймається краще, візуально стан справ у позичальника. І етап третій, ми його реалізували разом з IFC, використовуючи їх модель Клара, ми робимо прогноз руху грошових коштів, який максимально сфокусований до конкретного сільгоспвиробника і зважений на його, в першу чергу, на його виробничий цикл, які культури він виробляє, які агрооперації, в якій період відбувається. Таким чином ми фактично прогнозуємо, який буде грошовий потік у цього сільгоспвиробника, в які місяці, в які періоди, коли буде прорив по кешфлоу, коли буде навпаки надлишок, для того, щоб кредитор міг ефективно цю інформацію обробити і сприйняти. І етап, останній етап, ми показники фінансового балансу перетворюємо в певні коефіцієнти, і ці коефіцієнти фінансові спеціалісти вміють інтерпретувати і робити з них висновки стосовно необхідності, доречності і лімітів по фінансуванню. Тобто, фактично, ми як цех холодної заготовки або там гарячої заготовки на кухні, який робить всі заготовки для страви, а вже наші партнери-кредитори з своєї сторони беруть ці заготовки і готують з них блюда на задоволення усіх. А, ну, слухай, тобто ви не тільки збираєте наявну інформацію, ви ще бачите, ну, прогнозуєте, як який фінансовий стан буде у фермера, от, ну, в тих, виходячи з тих як, ситуацій, чи з того, там, ну, тих показників, які є там сівоборот, попередні якісь історія фінансова і так далі. Ну, я вже хочу закрити тему про мікроскопом, але, ну, це просто вражає.
платформа збирає з відкритих джерел інформацію не лише про поточну діяльність, а аналізує і видає певний такий вердикт, а що з цим сільхозпідприємством буде. Я думаю, що після цього, ну, от ті фермери, які це чують, вони мають зрозуміти, що ну, ховатися, да, можна ховатися там від, не знаю, може від там місцевих силовиків, але якщо ну, ти хочеш прийти отримати фінансування, то ну, треба бути відкритим, тому що ти вже відкритий. Ну, тобто тут якби уже це сталося. І, ну, мабуть, я б хотів до банків перейти. Тут є питання якраз, чи з вашого досвіду, чи збирає банк додатково ще якісь дані до тих, що ви надаєте? І зараз почнемо про банки говорити. Це теж цікава тема. Так, насправді кожен банк, у кожного банку, називаємо так, є своя конституція, є свій свод законів правил, і в тому числі звичаєвих правил, по яким вони працюють. Відповідно, ми стараємося максимально покрити їх потребу в інформації, але безумовно, все рівно залишаються ще певні, скажімо, білі плями, додаткова інформація, яку кожен банк збирає або мусить збирати власноруч, тому що в них є певні процеси і певна бюрократія, вибудована навколо процесу фінансування аграрних сільгоспвиробників. Але ми поступово рухаємося до певної стандартизації і введення кращих практик, і там, де це життя цього не потребує, прибирати надмірну бюрократію або прибирати ті документи, які здублюють, наприклад, інформацію тощо. Наприклад, чимала кількість кредиторів вимагає там, наприклад, такі статистичні форми звітності, як, наприклад, 4 СГ, 29 СГ. А в нас, наприклад, підключені алгоритми, тобто як працює, виходить дропо через наїзд, ми витягуємо перелік геокадастрових участків, які зареєстровані за сільгоспідприємством, розміщуємо їх на карті, алгоритм розпізнає контур, в які вписані участки. У нас є, тобто, фактичний контур поля. Ми маємо юридичну матерію, ми маємо фактичну матерію. Uh-huh. Я може навіть розшарю зараз свій екран, так буде зрозуміліше показати на цьому прикладі, а я продовжую розкажу. Тобто, да, цікаво. Станіслав. Я хочу ще попросити Миколу. Да, Микола, там, можливо, у вас будуть запитання. Є питання. Я представляю проект USAID Agro, радник з питань доступу до фінансування. У мене питання наступне. Тарас, ви ліквідуєте, нівелюєте певні pain points або болі банку, да? Але що ви можете запропонувати такого, чого в банку немає? Можете показати це, наприклад? Я думаю, що ми якраз от ви задали питання, мені здається, що якраз от вона виведена на екран на цьому прикладі, да? Тобто сільгоспвиробник після того, як пройшов реєстрацію, ідентифікацію на сайті, наприклад, з'являється ось така карта. Да? Тобто, що ми тут бачимо? Ми бачимо ці паралепіпеди, це власне є ті геокадастри. Це умовний демо сільгоспвиробник, якого ми спеціально зробили для цього мітапу, тому що ми не маємо права, не показуємо дані реальних клієнтів. Це чисто для інформаційних цілей зроблено, але воно конкретно так працює в реальному житті. Відповідно, що ми бачимо? Ми бачимо ці перелік геокадастрових участків, які розміщені на карті. Ми бачимо фіолетові форми, це власне контури поля, в які вписані ці юридичні матерії. Таким чином, ми можемо побачити, ми можемо оцінити площі полів, так, які тут знаходяться, тобто не лише юридична матерія, а й фактична матерія, яка власне площа поля, яка їх геометрія. Більше того, у нас є доступ до супутникових даних і супутникових фотографій в минулому. І в нас зараз алгоритм вміє визначати, яка культура росла на кожному конкретному полі, починаючи з 2016 року. І алгоритм вміє визначати, яка була врожайність по конкретному полю, починаючи відповідно з 2016 року. Таким чином ми можемо кредитору дати можливість ідентифікувати, яка була фактична площа полів засіяна певними культурами, яка була алгоритмічна врожайність. Маючи ці показники, можна розрахувати, який був приблизно середній або оціночний валовий дохід цього сільгоспвиробника. Таким чином можна, і ми так само на етапі Клари за FC ми прогнозуємо фактично собівартість або оціночну собівартість, вірніше оціночну собівартість виробництва тієї чи іншої культури. Таким чином
фактично ми алгоритмічним чином приходимо до розрахунку фактичної алгоритмічної прибутковості цього сільгоспвиробника на основі конкретно його даних, на основі його полів. І чим більше даних в нас буде, чим більше в нас буде фермерів і сільгоспвиробників, тим краще буде працювати і точніше буде працювати алгоритм, і тим вірніше і цінніша така інформація буде для кредитора, і тим вищий буде рівень правильних прийнятих рішень, тим нижчий рівень неповернення буде, і таким чином система буде працювати ефективно. От, наприклад, один з таких прикладів. Так само на другому етапі, після вже, якщо укладається угода, і, наприклад, в залог, в заставу по угоді йдуть аграрні розписки, наприклад, на одному з цих полів, кредитор отримує сервіс супутникового моніторингу стану посівів. Тобто, як це працює? Фактично, клікаючи на поле в онлайн-режимі, два рази на тиждень оновлюється інформація, кредитор отримує алгоритмічну оцінку урожайності цього поля, яка очікується на даний момент, зважаючи на ті показники, які є. А це робиться за допомогою методу математичних регресій. Це складні, скажімо, математичні розрахунки, але в основі їх положено те, що є певна кореляція між певними індексами, наприклад, індекс NDVI або індекс вологості в ґрунту. То є математично доведена кореляція між цими показниками, і є навіть формула, яка допомагає прогнозувати такі показники. І ми на основі цього і робимо цю оцінку. А таке питання. Ну, ви фактично розробили таку скорингову модель, яку ви пропонуєте для там всіх банків, які з вами співпрацюють. Це свій алгоритм. Так, да, ми пропонуємо банкам свій алгоритм. Ми, окрім того, банки – це ліцензований вид діяльності. У банків є певний рівень відповідальності перед Національним банком України по своїм процесам і по методам оцінки і моніторингу ризиків. І ми даємо банкам можливість спростити свою цю звітність перед НБУ або знайти зручний формат цього, тому що, наприклад, у нас реалізований модуль скорингу по методиці НБУ. Відповідно, банк зможе використовувати цей сервіс, в тому числі, щоб закрити цю свою потребу в процесі в звітності перед НБУ по підходу і по скорингу клієнта, наприклад, так. Так само НБУ вимагає, якщо є застава, значить є процес моніторингу цієї застави. Фактично, в рамках однієї платформи це пропонує. Що ми ще пропонуємо? Чат дає можливість, якщо якась інформація недостатня, або не належної якості, або потребує уточнення, відповідно, чат дає можливість швидко скомунікувати, отримати відповідь або отримати необхідні документи і в рамках одного середовища працювати. Тому що ми розуміємо, що ми зараз в світі, коли є величезна кількість різних каналів інформації, це і Facebook, і різні месенджери, і емейли, і просто пересилання файлів. Досить часто так трапляється, що інформація десь на рівні цих різних каналів комунікації може загубитися, тому що якась інформація пересилається якось там в Viber, якась відправляється поштою, проходить час, якщо велика кількість клієнтів, цю інформацію, є транзакційні витрати, щоб цю інформацію знайти, певним чином просортувати або закупувати і так далі. Ми цю запчастину і цю потребу теж закриваємо. Тарас, а можна питання? Дивіться, в чому ваша конкурентна перевага в порівнянні з тими ж процесами в банку? Чим ви краще того, що... Микола, це перше. І друге питання, в чому ваша, яка ваша монетизація? Можете розповісти про модель монетизації цього бізнесу? А можете повторити, будь ласка, перше питання, бо зв'язок був слабкий і я його не мовив. А давай я повторю. Перше питання було, що, ну, чому у вас конкурентна перевага, чи не може, ну, адже банк може сам, наприклад, подумати, ну, алгоритм зрозумілий, джерела відкритих даних зрозумілі, ми можемо самі це зробити. Чому в банку є сенс працювати саме з вами? Це перше питання. Я думаю, що безумовно, як будь-що в цьому світі, всі можуть робити все. Але ми для себе, як професіонали, поставили певне, ну, якби здобули певні компетенції і вважаємо, що побудували реально дуже ефективний сервіс. І
І ми пропонуємо банкам не витрачати капітальні затрати, не витрачати час, не витрачати ресурси своїх спеціалістів на здобуття цих кваліфікацій, на побудову власних платформ. Ми просто пропонуємо підключитися як клієнт і вже сьогодні або завтра мати доступ до заявок сільгоспвиробників і до можливості співпраці з ними. Це перше. По-друге, будуючи платформу, ми, працюючи з багатьма кредиторами, з багатьма гравцями ринку, ми стаємо великим агрегатором даних, і собівартість доступу до відкритих джерел в нас буде нижча, ніж це буде там у одного банку, да, наприклад, тому що ми будемо акумулювати заявки з різних банків, таким чином собівартість проведення цих операцій знижується і росте ефективність системи. Ну і наша монетизація, ми працюємо через комісію від угоди. Ми працюємо з 2% річних комісії, яку ми беремо з кредитора, 1% при видачі коштів, 1% при і за умови вчасного погашення фермерам своїх зобов'язань. Таким чином ми даємо банку можливість масштабувати в першу чергу. Тут і зараз можна отримати доступ до ліквідних заявок сільгоспвиробників, почати з ними співпрацювати, не витрачаючи час на побудову власної системи. Ми даємо можливість знизити ризики, тому що ми пропонуємо комплексний підхід, який включає і скоринг, і взаємодію, і після угоди моніторинг стану посівів, а відповідно ризику. Ми даємо можливість робити це ефективно, з низькими транзакційними витратами, за допомогою електронного документу обігу. Ну, тобто, мені здається, що це така достатня кількість переваг. Але зрештою, тут в кожного банку своя, в кожного кредитора своя стратегія, хто як хоче розвиватися, як він бачить цю модель взаємодії з своїми клієнтами. Тому безумовно будуть і ті банки, хто буде будувати свою систему і свою екосистему. Ми бачили, по прикладу конференції Сбербанка, яка відбулася в Росії, вони взагалі відійшли від концепції банку, вони прибрали ім'я банк з свого назву, вони поміняли, що вони Збір, і вони хочуть розвиватися в духі, що вони будують взагалі виключне середовище, і тим не менше, наприклад, Збір, він не боїться йти в розницю, не боїться йти в сервіси доставки, там, їжі, транспорту, таксі, послуг і так далі. Тобто це залежить від стратегії, яку нішу, яку функцію банк хоче виконувати. Якщо банк хоче виконувати нішу, отримувати з низькими транзакційними витратами клієнтів, які будуть в нього фінансуватись і заробляти на продажі грошей, то це той банк, з яким нам по дорозі, з яким нас співпадають бізнес-моделі. Якщо є банки, які хочуть побудувати замкнуту екосистему і трансформувати банк навіть з банку, з фінансової установи, щось значно більше, в якийсь конгломерат різних послуг і закривати всі потреби клієнта або лише якусь їх частину, то, мабуть, це просто у нас різні бізнес-моделі з таким банком або з таким партнером. Але ринок якби широкий, я думаю, тут вистачить місця різним моделям. Ну, дякую тобі за цей приклад, що ти навів з Сбербанком, але ж там, ну, це ж питання завжди бюджетів і часу. Да, вони там наворотили всього скільки там, і, буде цікаво подивитися, що з того реалізується. Там, від кави, починаючи від кави в відділеннях і закінчуючи там якимись уже, конкурентами Uber і так далі, наскільки я зрозумів. Тобто, це буде цікаво подивитися, що з того реалізується. Але я б хотів повернутися до українських банків, такі ж самі амбіції можуть бути у будь-якого банкіра, що навіщо нам з ними працювати, ми зараз самі запілимо, через півроку викатимо і все буде чітко. Де ти бачиш, але у банків бюджети є, але, мабуть, є чогось, моє враження таке, моя думка, що, подивимося приклад з Монобанком, да? Якби хтось хотів це зробити, вони б це зробили, але ми бачимо, як там зараз це вже третій банк по кредитам, по кількості випущених карточок, там, здається, вже другий чи також третій. Ну, там і темпи просто якісь, темпи навіжені, і це вже відбувається третій рік, і ми ще не бачимо достойного конкурента з боку традиційних банків. І мені здається, така сама ситуація буде в AgriFinance, в фінансуванні, на ринку фінансування аграрів. Банки можуть ставити собі амбітні якісь такі проекти, амбітні стратегії, але давай поговоримо, про ці стратегії ми не будемо говорити. У кожного буде своя амбіція, щось створити своє. Але ж є інший шлях. Є вже такі проекти, як AgriFinance і десяток їх інших.
які там видають фінансування, там дають просто інформацію про відкритих джерел, про землі, про і так далі. От давай про цей шлях. Чим цікавіше для банка не щось своє створювати, а зберігаючи свою функцію, те, що називається там фондування, да, от гроші, яка поведінка в банка має бути, стратегія, от коли він іде не шляхом створення конкурентного продукту, а шляхом співпраці з такими проектами, як твій? Ну, все просто. Ми продаємо послугу під ключ. Тобто в нас замкнутий цикл. Ми продаємо угоди. По суті, ми продаємо угоди. І тут, до речі, було запитання, хто ваші основні конкуренти. У нас є конкуренти, які продають запчастини, а ми продаємо машини. Тобто в нас на виході є угода, яка заключається, де є фермер, який отримує фінансування, є кредитор, який отримує клієнта і отримує розміщення своїх послуг. І є інфраструктура, через яку можна зручно робити взаємодію, робити це на довготривалому відрізку часу. І треба ж не забувати, що в наш час дуже важливо знайти те, що називається differentiated market offer, да? Відміну від інших пропозицій своїх клієнтів. От є сервіс, через який можна це робити там вже завтра. От якби так. Ясно, супер. Ще дивлюсь, якесь питання цікаве. Важливо, що ось виробник отримає. Ми для себе стараємося, окрім банків, додати там компонент трейдера, да? І ми йдемо цим шляхом. Ми обов'язково це зробимо, і в нас буде і трейдери, які будуть працювати з розробником. Тобто будуть просто різні ніші. Банк буде працювати по слову і знаходити свого клієнта, який для нього підходить. І маючи свої обмеження, а, скажімо, компанії, які займаються закупівлями або торгівлею, вони отримують свої переваги від користування сервісу і потік ліквідності товару, і можливість побудови там довготривалих відносин з своїми партнерами через зручний сервіс. Треба ж не забувати, що в наш час той, хто спрощує, яка історія успіху у банку, власне, там вже ж нічого такого складного немає, але якби вся фішка в простоті і зручності. От в цьому і є ідея тих послуг, які будуть мати успіх, тих платформ, рішень, які будуть мати успіх. Якщо вони будуть зручні, вони будуть юзер-френдлі, вони будуть зрозумілі, вони будуть автоматизовувати все, що їм потрібно, все, що їм стосується конкретно там якихось дій, максимально спрощувати, от такі сервіси будуть отримувати успіх на майбутнє. Так, дивись, а якщо, ну, якби я працював в департаменту банку, в департаменті банку, який займається ризиками, я б, мабуть, знайшов 10 причин, чому ваша скорингова модель там, ну, не зменшує ризики, а збільшує їх. Ти ж сказав, що у кожного банка є своя конституція і так далі. От все-таки, ну, прокоментуй, будь ласка, чи наскільки я був би правий, якби я з такою заявою виступив? Я думаю, що ви не праві, тому що наш, наприклад, досвід взаємодії там з певними банками навпаки показує, що активне залучення відділу там ризиків і так далі до процесу і обговорення і побудови систем. Тому що ми ж маємо змогу зробити там tailor-made рішення, да, або підкрутити методи, як ми оцінюємо для потреб конкретного, там, наприклад, банку, партнера. Тобто, як правило, цей процес залучення нового кредитора – це такий процес синхронізації, скажімо, процесів, позицій, підходів, і це такий тривалий процес. І насправді наш досвід показує, що ми взаємодіємо з департаментом ризику, з департаментом бізнесу, ми працюємо з відділом безпеки. Бо в кожної з цих департаментів в рамках великої організації є свої якісь підзадачі. І кожен з них хоче свої підзадачі максимально спростити і автоматизувати, якщо це можливо. І ми насправді це і робимо. Тобто там це залежить. Є банки, які, наприклад, в банках може бути вимога, наприклад, щоб директор підприємства знаходився у віці там від 25 до 60 років, тому що в них так в кредитній політиці написано, що надійний займщик – це той, хто знаходиться, керівник якого знаходиться в цьому випадковому діапазоні. А ми знайшли метод, як там через код, ідентифікаційний код особи знаходити це. І як це робити ефективно, щоб ця перевірка просто відбувалася як галочка, повідомлення, що ця перевірка відбулася. Тобто
Я думаю, що тут насправді немає ні в кого сумнівів, що все, що можна автоматизувати, варто і слід автоматизувати, бо якщо не автоматизують сьогодні, тут і зараз, то це хтось зробить з конкурентів. Тобто ринок доволі, тим паче в Україні, де не так багато хороших галузей економіки, які розвиваються, які кредитоспроможні, тобто можуть виплачувати, і хочуть, і можуть, і розвиваються. Агросектор ледь не один із таких конкурентних ринків, де є велика кількість позичальників. Ці позичальники здебільшого прибуткові, тобто такі, які потенційно генерують позитивний грошовий потік і можуть дозволити собі оплачувати кредити. Тобто, мені здається, навпаки, має бути фокус на цей сектор і цей ринок. А чи є коментар якийсь від банку, партнер, який з вами вже співпрацює, ну, щоб ви могли процитувати? От, там, де ви, є позитивний досвід банку співпраці з вами? Ну, я сподіваюся, що через... Я можу це інтерпретувати так. Зважаючи на те, що з нами продовжують співпрацювати і шукають, наприклад, ще і нові фічі, які ми можемо додати, я можу це інтерпретувати як те, що від співпраці задоволені, і ми на правильному шляху. Наприклад, чи є якісь цифри от стосовно цієї співпраці? Скільки клієнтів? От, на жаль, ми цифри не можемо розголошувати, тому що, як правило, зі всіма партнерами ми підписуємо договір про нерозголошену конфіденційну інформацію. Це такий тонкий льод, на який не хотілося б заходити. Зрозуміло. Ну, а якийсь описовий, я не знаю, там кількість кредитів виданих, обсяг кредитів виданих, чи також зараз не це? Ну так, да, фактично. Тобто ми молодий сервіс, тобто ми фактично так агресивно заходимо в ринок усієї осі, тому що бізнес-фінансування – це сезонний бізнес, відповідно, є, скажімо, потреба в певні періоди часу, от вона зараз буде приходити, потреба на зиму посівну і агрооперації, які з цим будуть пов'язані, і сміжні потреби, і осінні польові роботи, і тоді високий пік потреба усього сорбника. Відповідно, ми якраз агресивно заходимо в ринок саме зараз. Ясно. А питання якраз до агресивного заходу в ринок. Щоб агресивно зайти в ринок, треба, щоб про вас дізналися якомога більше. І фермерів, і щоб вони зрозуміли, як цей сервіс працює. От які зараз, ну, як ви зараз знаходите аграрів? Мабуть, також якось використовуючи великі дані? Ну, і в тому числі так, але ми розуміємо, що це бізнес з людьми, і в першу чергу з людьми, тобто це завжди має бути контакт. І ми стараємося бути присутніми на тих заходах, де є сільгоспвиробники, тобто це і конференції, і дні поля, там агроекспо і тощо. Де є сільгоспвиробники, ми стараємося там бути для того, щоб в першу чергу проінформувати про можливість, тому що багато аграріїв просто не знають, що такі сервіси існують, що вони є, і оцей перший крок онбордінга, щоб показати, як це працює, що це насправді не складно, просто це якраз потрібне таке персональне спілкування. В нас є свої соцмережі, які ми стараємося розкручувати до сільгоспвиробників про існування. Ми постійно генеруємо контент, ми генеруємо інформацію, яка має бути корисна, цікава, тому що окрім AgriFinance, ми ще є продукт метеоконтролу, який є параметричним страхуванням, але це тема для окремої розмови. Тобто це якраз в цьому році аграрії дуже сильно постраждали, а рішення справді є, і воно ефективне, і рішення ефективне. І окрім того, звичайно, ми стараємося використовувати технології Big Data, які є можливі. У нас є проекти з Vodafone і з Київстаром, де ми проводимо look-alike аналізи, тобто ми, наприклад, маємо вибірку деперсоналізованих мобільних номерів, які відвідали, наприклад, от ті ж дні поля або конференції, тому що мобільні оператори мають інформацію по телефоні соти, які номери були в цей період часу там в певній локації. А до цих мобільних номерів у них є ще ряд параметрів, які їх описують. Цілий ряд інформації, яка деперсоналізована, але вона є якби релевантна. І ми проводимо так званий look-alike аналізи для того, щоб віднайти людей, які схожі за поведінкою, за паттерном,
І таким чином ми фактично дізнаємося, що це і є сільгоспвиробник, тому що з високою долею ймовірності він і є. Ми готуємо такі адресні пропозиції, тому що якби сучасний світ дозволяє використання настільки, наскільки вистачає фантазії, настільки дає можливість використовувати інформацію. Я так розумію, що от користуючись сервісами мобільних операторів, ви смс-розсилки робите з цим от відібраним номером. Ну так, да, в нас є база даних відомлення. Ми робимо і розсилки, і персоналізовані меседжі, тобто ми тестуємо різні підходи, що краще заходить, але насправді сільгоспвиробник, так зване сарафанне радіо, працює найкраще сільгоспвиробників. Тобто це люди, які довіряють своєму колу, своїм людям, своїм, ну, своєму кругу. І тут інформація якби по горизонталі заходить до них найкраще. Ми, власне, того і співпрацюємо із аграрними асоціаціями, і там з Українською аграрною радою. Ну, всі, до кого можемо дійти, до кого достукатись, з ким у нас є контакт і розуміння, що є потреби у виконання рішення. Ми стараємося дуже дійсно взаємодіяти і інформацію розповсюджувати, стараємося також через внутрішні канали комунікації, нетворк фермерів, для того, щоб вона заходила надійно. Супер. Ну, у мене, мабуть, вже тут я бачу, є питання, хто ще може співпрацювати з платформою, крім банків. Я б хотів ще спитати Миколу Волкова. Миколу, чи є ще питання от стосовно нашого блоку питань по співпраці банків і платформи? Так, я хотів би повернутися до досвіду Сбербанка, наприклад, і яке ваша, яка, як ви вважаєте, що краща бізнес-модель є для банку? Створювати власну екосистему і бути в ній, якби, займати головну роль? Чи все-таки через зручні API приєднуватись до існуючих рішень на ринку? Це перше питання. Друге питання, чи ви порадили б підключитися до однієї платформи чи до декількох платформ також? Дякую. Мені здивно, яка бізнес-модель краща, це залежить, звичайно, від цілей, які ставить перед собою банк, яка стратегія, там, чи кредитор, яка стратегія в нього взаємодії. Но мені так здається, що набагато простіше почати використовувати ті сервіси, які вже є, для того, щоб, по крайній мірі, здобути клієнтський досвід, і навіть якщо є цілі або задачі будувати щось своє в такому роді, то, по крайній мірі, буде вже досвід взаємодії з платформою, а там може так вийти, що і таке бажання пропаде, тому що буде настільки хороший клієнтський досвід і розуміння процесу взаємодії, що якби цьому не буде потреби. А чи використовувати декілька платформ рішень? Ну, це завжди питання ресурсу, можливості обробки інформації, вартості таких рішень. Тобто, наприклад, нас рішення йде через угоди, в кого хтось продає через підписку якісь послуги, або запчастина, або теж якби цілий, якби майже повний або повний комплекс, залежить від супроводу. Тобто тут залежить від того, які ресурси, які бюджети є у кредитора на його стороні, і які цілі задачі стоять, але ну, очевидно, що таких банків з такими стратегіями, як Сбер, не може бути багато. Да? Тобто це хтось, один-два якісь лідери ринку з величезною долею на цьому ринку можуть такий камінь зрушити або поставити собі за таку ціль, замахнутися на таку великий шматок. А якщо банк має, як правило, є тим паче універсальні банки, в яких не лише аграрні клієнти, то я не бачу особливої потреби для них будувати окрему систему для аграрів, а тоді, що окрема система для кредитування, не знаю, то окрема система для кредитування, не знаю, заводів, фабрик, ну, тобто, це ж ціла лінійка, тобто в банку є величезна кількість потреб і процесів, і робота із депозитами, і з фізиками, і тобто, величезна. До речі, дуже класна думка, от стосовно, да, це якщо, ну, адже ж ці підходи до, ну, технології змінюють підходи до кредитування не тільки в агро. І це, якщо банк хоче там працювати з іншими якимись сегментами, то треба буде створювати такі сервіси, ну, і в інших сферах також. Да. Тобто для агро окремо. Як нам здається, яка в нас філософія? Насправді клієнти, вони найбільше, якби,
Кому вони довіряють найбільше? Ми так собі думаємо, що вони довіряють найбільше своєму банку, тому що там вони зберігають свої кошти. Тобто, де-факто, це точно найбільший рівень довіри, якщо комусь довіряють на цьому світі, то довіряють своєму банку, тому що там зберігають свої кошти, залишки чи депозити, неважливо. А значить, між банком і клієнтом є оцей траст, є довіра. І от якраз банк може будувати систему там доступу своїх клієнтів через, наприклад, API чи якось використовуючи платформу для того, щоб фактично монетизувати і продавати оцей траст, продавати спеціалізовані, в тому числі, бізнес-послуги своїм клієнтам. І робити це належним чином. Тобто банк може навіть побудувати цілу бізнес-лінійку навколо цього, якби, стержня в виді трасту. Тобто це може бути агріфінанс, може бути якісь інші послуги, які банк буде пропонувати своїм клієнтам, які в нього обслуговуються, як бізнес-послуги, які верифіковані, підтверджені банком як надійний постачальник цих послуг. І зрештою, і таким чином не потрібно витрачати власні кошти, ресурси для побудови якихось власних бізнес-послуг. Тим паче, що якби, в чому особливість використання технологій, що вони дуже швидко змінюють. Бути технічною компанією або мати справу з технологіями, покладатися на технології, треба мати високий рівень сприйняття технологій, вміння їх переварювати, вміння їх всередині організації внідряти і використовувати, і змінюватись в процесі. Тому що це процес безперервних і постійних змін. Наскільки банк, будучи професійною фінансовою структурою, забюрократизованою і ліцензованою, готовий і може робити такі цифрові трансформації постійні всередині себе, це теж велике питання і залежить від потреб. Тому мені здається, що тут відповідь очевидна. Ясно. Супер. Тарасе, ми вже годину спілкуємося, ще в нас є питання. Я зараз хочу зробити невеличке оголошення, потім ми перейдемо до... Там ще є кілька питань. Подивися, там цікаві питання. Так, я попрошу своїх колег зараз показати кілька слайдів. Хочу зробити оголошення по нашим проєктам. Це ми проводимо ці мітапи в рамках великого проєкту Agic Money. Сьогодні ми з Тарасом Дзьоба, директором AgriFinance. Цей проєкт ми робимо за підтримки програми USAID. І хочу розказати коротко про проєкти, які в нас будуть найближчим часом. Ми підготували разом з платформою AgroHub гід по системам фарм-менеджменту. Ті, хто займається агровиробництвом, рекомендую всім зараз скинуть посилання у коментарі, отримати, зробити заявку на це видання. Воно вже майже готове до публікації. Дуже крутий аналіз зробила команда AgroHub. Топ-лід оформила це все в такий зручний вигляд. Інформаційним партнером тут в цьому проєкті у нас є відомий такий західний фонд Eggfunder. І дуже цікава інформація, порівняння систем фарм-менеджменту. Це також ті технології, які змінюють. Ми сьогодні говоримо про зміни в фінансуванні, а цей гід про зміни в управлінні виробництвом. Рослинництво. Далі, будь ласка, ще наступний проект хочу коротко розказати. Так, у нас вже пройшов конкурс, ми його проводили кілька місяців, Geek Ecktech Award. Це нагороди ми відібрали за допомогою експертів з ринку, відібрали 12 номінаціях найкращі рішення для аграріїв. І наступний наш проект це, будь ласка, наступний слайд. Так, гід по управлінню земельним банком. Інфографічний довідник, де ми коротко розказуємо доступно всі технологічні рішення, які є зараз, а також юридичні моменти, які існують по управлінню земельним банком. Будь ласка, також в коментарі зараз сюди скидають посилання і на Фейсбуці також в коментарі скинуть. Залишайте свої заявки, скоро всі ці проекти, всі ці два проекти, гід по управлінню земельним банком та гід по системам фарм-менеджменту буде опубліковано. Так, і вже вийшов наш проєкт з Латифундіст Медіа, інфографічний довідник агробізнес України. Це вже, здається, восьмий випуск ми робимо щорічний. Дуже запакований класною, цікавою інформацією
про ринок, там, все починаючи від обсягів виробництва, закінчуючи там тим же ж ринком фінансування і так далі. Дуже цікавий довідник, рекомендую всім. І зараз повертаємося, будемо вже завершувати. У нас є ще кілька питань, Тарасе, попрошу відповісти на них. Так, ну, був от щодо твого порівняння з машиною і запчастини. Я правильно зрозумів, що ви продаєте машину в порівнянні з AgriAnalytics, яка продає запчастини. Це тут, так? Як? Про конкурентів не будемо багато говорити, тому що щоб не рекламувати, у нас кожен свій шлях, тому, але AgriAnalytics дуже поважаємо, і, звичайно, це, на мою думку, це сервіс ближчий до машини, ніж до запчастини, але є ряд інших сервісів, які я мав на увазі, які продають запчастини. Мається на увазі, наприклад, там сервіси, які продають інформацію про земельні участки або моніторять, чи вони не були перереєстровані. Тобто продають одну із деталей, яка в нас є частиною набагато більш комплексного процесу. От. А це законно висилася клієнта брати його телефон і слати йому смс. Ні, не законно, ми так і не робимо. У нас є своя база даних клієнтів, на те, що ми проводимо свої офлайн заходи, в тому числі онлайн заходи. Ми збираємо свою базу даних, контактні дані клієнтів, на які вони погоджуються надавати нам, і відповідно ми робимо засобами діджитал комунікації, взаємодію з цими клієнтами. Ну і звичайно, як це часто буває, є можливість відписати всі розсилки, точно. Тобто ми розуміємо, ще питання було попереднє. Про хто може ще використовувати платформу, крім банків. Я так розумію, що чи можуть, крім от ліцензованих фінансових установ, там я не знаю, трейдери чи ще хтось використовувати? Можуть використовувати трейдери, я сподіваюся, будуть використовувати, і ми працюємо на цьому шляху, але трейдери є локальні і національні, з якими порозуміння знайти набагато простіше, тому що просто по одній простій причині центр прийняття рішень знаходиться в Україні, люди, які відповідають, знаходяться тут, і є можливість просто донести інформацію, як це працює, які переваги вигоди. А у мультинаціональних трейдерів, вихідцями з яких насправді наша команда і є, центри прийняття рішень знаходяться в штаб-квартирах, рішення системні, структурні, вони приймаються довго, і це просто довгий шлях, поки ти знайдеш правильну людину, яка відповідає за той чи інший процес всередині великої організації, транснаціональної організації. Відповідно, це більш довгий процес. Так само ми відкриті для крупинку дистриб'юторів, хто працює з товарним кредитуванням. Будь ласка, сервіс відкритий, можемо в будь-який момент відпрацьовувати. Тому будь-який тип кредитора ми відкриті насправді. Супер. Ну, тобто, я так хочу резюмувати, що от ви використовуєте масу джерел відкритих даних, і завдяки цьому ви створюєте таку переваги для фермера в тому, що він може швидко отримати фінансування. Для банків ви створюєте перевагу в тому, що вони можуть швидко оцінити клієнтів і знайти, ну, і видати фінансування, можливо, навіть ті категорії, яка б в звичайних умовах у банку і не взяла кредит. І третє, ви ще здаєте, ну, можливість для інших гравців ринка також підключатись до фінансування. Я думаю, що дуже влучно підсумувало. Супер. Так, я думаю, ну, в мене, чи є в кого ще питання? Давай подивимося, щоб ми зараз, так, в чаті, здається, я добросовісно на всі питання зачитував, можливо, чийсь пропустив, зараз ще раз гляну. Так, добре, я тоді пропоную, якщо у вас ще є питання, ви задайте, в нас ще є трохи часу, а зараз я б хотів попросити Миколу Волкова, щоб він розказав про проєкт, завдяки підтримки якого ми робимо ці мітапи. Там, наша мета тут зробити
представити ринку такі рішення, як сьогодні AgriFinance, для того, щоб показати ну, ті можливості, які створюються завдяки новим технологіям. І от з боку USAID, Микола, як провідний експерт в цій сфері, я б хотів, ну, от розкажи нам трошки про цей проєкт, що ми не тільки, ви займаєтесь не тільки популяризацією цього, чим ще? Так, я хотів би розказати про проєкт USAID Agra. Дійсно, ми основні наші результати, що ми очікуємо від нашої роботи з агросектором, в першу чергу це зростання прибутків малого і середнього бізнесу в агросекторі та зростання добробуту людей, які знаходяться в сільській місцевості. Наступне – це розширити доступ до фінансування та спростити його. Да, ми бачимо ну, досить такі великі перепони, які стоять у маленького фермера, щоб дійти до банку. І ми бачимо подібне рішення, як AgriFinance, вони дозволяють просто спростити цей шлях і в режимі онлайн це зробити. А взагалі це питання досить актуально в умовах COVID economy, скажімо так, тому що саме сьогодні є найбільший показник захворюваності за попередні періоди. Також ми працюємо досить сумлінно і плідно стосовно розробки законодавства щодо справедливого та прозорого ринку земель. І така наша загальна ціль як проєкту – це зменшення корупції в сільськогосподарському секторі та надання переваг переходу аграрія на прозору діяльність, в результаті чого він зможе отримати значні переваги. І, напевно, сьогодні да, вийде публікація на сайті AgIC стосовно цих переваг, що втрачає фермер, не маючи прозорої діяльності, і що він може отримати у випадку, якщо він буде сплачувати податки та вести прозору діяльність. Я б так підсумував. Дякую дуже. Супер, дякую. Тоді, ну, в мене вже питань немає, у наших учасників питань також немає. Я б тоді попросив, ну, мабуть, може вже будемо закінчувати, Тарасе. Чи є якесь, можеш резюмувати все, що ми сьогодні тут обговорювали. В першу чергу хотілося подякувати за нашу можливість поділитися думками, досвідом. Дуже сподіваюся, що це було або корисно, або цікаво. Дуже, ну, якби ми всі знаємо, на якому шляху ми знаходимося. Ми живемо в країні, яка потребує змін, і хто, якщо не ми. Тому давайте всі разом долучатися, жити проактивно, змінювати кожен на своєму часу. Міру сил, можливостей і бажань. Змінювати і співпрацювати. 100%. Добре. Дякую всім, хто долучився сьогодні. Дякую нашому спікеру Тарас Дзьоба із сервісу AgriFinance. Бажаю успіхів вашому стартапу, щоб от та філософія, з якою ви ходите на ринок, вона знайшла відгук і у банків, і у фермерів. І щоб вони користувалися вашим сервісом. Бачу побажання у чаті. Дякую всім за відгуки. Радий, що всім сподобалося. Наступна зустріч у нас буде із на наступному тижні. Слідкуйте за нашими анонсами. Це буде компанія AgriApp. І ми також ми поговоримо про те, як конкуренція на ринку агрофінансування змінюється. Тобто ми, мабуть, більше приділимо уваги от саме взаємовідносинам таких нових сервісів, як ваш, і банків. Трошки більше розкриємо цю тему. І що зміниться в наступному році? Що змінилося вже і що зміниться в наступному році? Дякую. Залишаємось на зв'язку. Всім гарного вечора. Дякую.